рано чи пізно правда торжествує. Ця поважна особистість, Костянтин Томащук, своєю невтомною працею зумів зробити майже неможливе. Будучи депутатом австрійського парламенту і краєвого сайму, Костянтин Томащук домігся відкриття в Чернівцях, можна сказати, на задвірках Великої імперії університету і став першим його ректором. Вдячні чернівчани оцінили жертовну працю Костянтина Томащука і в 1897 році встановили йому пам'ятник. У 1944 році, після так званого визволення Буковини, пам'ятник був знищений. Не повинні були буковинці знати свою історію, пам'ятати імена своїх достойників. І потрібно сказати, що це в значній мірі реалізувалося. Люди мого покоління почули це ім'я вже в роки незалежності України. За ініціативи студентства, яку підтримав колектив викладачів, спільно з обласною і міською радами, пам'ятник був відновлений. Кошти на його відновлення, як і наприкінці 19 століття, збирали усім миром. Студенти відшукали місце, де стояв пам'ятник, розчистили його фундамент. Герой України, легендарний будівельник Буковини Георгій Березовський відновив автентичний вигляд постаменту пам'ятника. А львівський скульптор Володимир Цісарик, автор пам'ятника Францу Йосифу в Чернівцях, створив бронзове погруддя Костянтину Томащуку. Нехай вічно стоїть цей пам'ятник як символ правди, торжества науки, культури і духовності Буковинського краю. У людей бувають різні статуси. У чиновників також багато різних статусів. Так от я вам хочу сказати, якщо вибирати між статусом прем'єр-міністра і чернівчанина, то чернівчанин і випускник Чернівецького університету набагато важливіше, ніж будь-які статуси прем'єрів, міністрів чи будь-чого іншого. Друга громада, цей крок, який зробив університет і українське студентство, це ще один крок до відновлення історичної справедливості. Справедливості по відношенню до людини, яка стояла у основ будівництва і створення одного з кращих університетів нашої України. І наш університет – це не просто пам'ятка архітектури. Ці стіни мають дух. Ці стіни мають силу. Ці стіни творили історію і творять майбутнє. І ця людина, хто є першим ректором нашого університету і депутатом австрійського парламенту, добилась того, щоб посеред шести міст тодішньої Австро-Угорської імперії обрали саме Чернівці. Щоб саме в Чернівцях з'явився, вважаю, кращий навчальний заклад України, чим є Чернівецький університет. Згадуючи про першого ректора, я не просто так сказав про те, що він був депутатом австрійського парламенту. Тобто буковинець, чернівчанин, був депутатом парламенту Австрії. Я вас можу запевнити в тому, що настане час, коли буковинці і чернівчани будуть депутатами Європейського парламенту. І настане той час, коли Україна стане частиною Європейського Союзу. Але до цього часу нам треба йти всім спільно. І так само йти, як перший ректор університету, який вірив, який знав і який добився. І якщо ми віримо і знаємо і хочемо, то ми обов'язково доб'ємося. Слава чернівцям і слава Україні!